В останній день минулого тижня те, що десь сколихнуло всі засоби масової інформації, це призначення, не призначення, вірніше, а проходження стажування начальника управління лісового господарства Чернівецької області Чобана. Значить, бачив я, також мені показували різні заяви, особливо народних депутатів окремих і інших людей, де вони там і мене попереджують і так далі, то хочу сказати, що мене нема що попереджувати. У мене є своя позиція, але моя позиція чітка, і скажу вам, що я ніколи не зраджу тим ідеям і словам і обіцянкам, які я давав. Значить, і хочу довести до відома, що ніяких погоджень я, як голова обласної державної адміністрації, не давав на призначення Чобана на начальника управління лісового господарства. Є наказ, мені показали неофіційно, я його не отримував, де дійсно він проходить стажування. Можливо, я подумав, що стажування в нас, а може призначення бути десь далі, але там написано чітко стажування з метою подальшому призначення на цю посаду. Мені вже підготовили, але ж я просто не мав, бо ще не вичитав, дав доручення на нараді, що підготовили на міністра агропромислового комплексу мої звернення і також до прем'єр-міністра стосовно цих призначень. Тому що закон чітко говорить про те, що воно має бути погоджено з керівником, з головою обласної державної адміністрації. Що не було зроблено? Да, тут ще поки що не порушено закон, але тому що його не призначили, він проходить стажування. Але перше, чим такі кроки робити, то, напевне, треба погоджувати. Я попередив всіх і керівників окремих структурних підрозділів, які теж стоїть питання про їхню заміну, що де б вони не вирішували в Києві, я ніколи не погоджуся, якщо воно не буде обговорено тут із громадськістю, і ми не будемо бачити професійний підхід. І ми тут один одного всіх дуже добре знаємо.